Не у ДТП, а від рук зловмисників. У Мелітополі постраждав голова профспілкової організації локомотивного депо. У потерпілого в результаті нападу зламана рука, інші поранення кінцівок і спини, черепно-мозкова травма. У поліції, кажуть, надійшло повідомлення від місцевої 40-річної жительки. Жінка пояснила, що на вулиці Миколи Ласточкіна біля одного з житлових будинків виявила свого 50-річного знайомого з тілесними ушкодженнями. Ведеться розслідування, нападників розшукують. Потерпілий вів активну громадську діяльність, подав декілька заяв на звільнення на начальника депо, його заступника та інструктора. Проходя через перевод, я встретився з незнайомим чоловіком, лет 30 спортивного тілосложення, зі словами «Здорово, Андрюха», послідував удар. Я вважаю це все повністю заказною акцією. Потому что мы проводим активную политику, боремся с нарушениями, критикуем.